ознаки тупої травми органів черевної порожнини. Власне, закрита або тупа травма черевної порожнини нічим не відрізняється від будь-якого забою або іншої тупої травми. Тобто ми можемо побачити гематоми, синюшність або ціаноз травмованої поверхні, але травми зазвичай супроводжуються ще й біллю. Тобто в даному випадку логічно, що вірною відповіддю буде відповідь 3. Обидві відповіді вірні.